Будильника і так далі. Ну, по пам'яті. Скільки будильника водіїв? Будильника 4. 4. У нас скільки водіїв? 15. 15 водіїв. У нас ще більше. Ну, тендерна документація така, яка вона є, якби від неї нікуди не дінешся, бо ми не могли діяти в інший спосіб. Тут є представники преси. Передбачено. І участні представники преси, теж знайомі з вами. І з вами знайомі. Я думаю, що це все, це, можливо, мої колеги не осудять, що у цьому місці нікому нічого не потрібно, ніхто нічого міняти не хоче. Не треба там на Майдани виходити, розказувати про великі якісь там ідеї державні, що в цьому місті ніхто нічого не хоче зробити. Кілька років стараються привести в місто інвестора. Хто зараз в місто хоче вкласти гроші? В місто, не треба в державу. А тепер 0928 буде возити на брикетах, які вони будуть робити. Сміття. Ви що, не розумієте, що опущена ціна для того, щоб ринок утримав? Що за місяць буде піднята ціна чи за два?